Левриць Олександр був мобілізований в червні місяці, на початку червня 2014 року. Прослужив він до 25 січня 2015 року. Зранку зателефонував до мами. Декілька хвилин поговорили, і він мамі сказав, що все, не можу більше говорити, я пізніше перезвоню. І то був останній його дзвінок до мами, до рідні. Ситуація така, що не було інформації, чіткої інформації, де він загинув і що з ним сталося. І завдяки працівникам громадської організації «Чорний тюльпан» Дніпропетровську, з якими я зв'язався, і сослуживцями, які повідомили десь орієнтовно, де він може знаходитися, і обставини, при яких він міг загинути. До 25 травня, з 25 січня на протязі 3 місяців, так, виходить, вони не могли ніяк пройти на окуповану територію, домовлялися про зелений коридор, щоб пройти туди на місце події, але ніяк не могли пройти, тому що постійно їх обстрілювали. З 25 травня проводили ДНК-експертизу від мами і його ДНК, і то протягнулося десь близько 3 місяців. Вчився так посередньо, ну, дуже друзі його любили, однокласники. Жаліла, люди дуже маму його. Був дуже товариським, усі його однокласники любили. Він так пішов, що ми не знали. Коли ми знали, що він пішов туди, так, для нас був дуже сюрприз, що який молодець, що пішов туди. Сам він добровільно пішов.